В обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді проходить відкрита першість обласного центру з легкої атлетики. У змаганнях беруть участь спортсмени 2007 року народження і молодші. Дітки є зовсім маленькі і вони тільки почали займатися. Є діти, які вже займаються певний час, тому вже в них є і певні рухові навики, і більш кращі фізичні можливості. Але загалом радує те, що діти є, діти приїжджають, діти намагаються показувати найкращі результати, в кого краще, в кого гірше. Тим не менше, зараз дуже важливо для таких дітей змагатися, отримувати змагальну практику. У дистанції на 60 метрів було 9 забігів серед юнаків і 8 серед дівчат. 11-річний легкоатлет з Хмельницького Денис Салюк під час фінального забігу посів перше місце серед юнаків. Його результат – 8,71 секунди. Мені було дуже страшно, що я не зробив фальстарт, щоб мене не зняли в фіналі і щоб нормально пробігтися. Мені дуже подобається легкоатлетика. Я ще з садика дуже швидко бігав, постійно просив пробігти круг. Мій папа і мама теж займалися спортом. Я захотів теж займатися таким спортом. 10-річна Катерина Крушинська легкою атлетикою займається 2 роки. Під час фінального забігу відстань 60 метрів вона подолала за 8,79 секунди. Я дуже хвилювалася. Я хотіла зайняти перше місце. Перед фіналом мені було дуже страшно, я думала, що в мене нічого не вийде, але я зібралася і постаралася виграти. Я люблю займатися легкою атлетикою, бігати, стрибати в довжину. Мені подобається цей спорт. Наступні змагання з легкої атлетики для спортсменів молодшої шкільної групи відбудуться 17 листопада у Вінниці. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.